оголошую про відкриття круглого столу комітету на тему «Проблематика законодавчого забезпечення створення та діяльності військово-цивільних адміністрацій, діяльності та припинення повноважень органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб у Донецькій та Луганській областях за умови створення військово-цивільних адміністрацій». Та запрошую усіх вас до роботи. Дозвольте поінформувати вас, що у нас ведеться онлайн-трансляція заходу, що відбувається за підтримки нашого партнера програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID, Рада «Підзвітність, відповідальність, демократичне парламентське представництво». І ще хотів би проінформувати, що у розданій вам програмі круглого столу міститься список учасників обговорення, що попередньо записалися на виступ, в якому можна ознайомитися з черговістю виступаючих, яких я буду запрошувати до слова, та пропонується наступний регламент роботи. Виступ в обговоренні до 5 хвилин, відповідь на питання до 2 хвилин. Ну і запрошую всіх дотримуватися регламенту. Крім того, ті, хто попередньо не записався, можуть до секретаріату надавати свої записки, прохання на виступ, і ми, відповідно до регламенту, готові надавати всім можливість виступати. Пропонується робота протягом 2-2,5 годин, в залежності від нашої з вами активності. Ну і далі я хотів би розпочати з виступу свого як керівника робочої групи. І хотів би звернути вашу увагу на те, що було створено в грудні, 21 грудня минулого року комітетом, було створено робочу групу, яка повинна була узагальнити діяльність органів місцевого самоврядування, військово-цивільних адміністрацій Луганської та Донецької області і запропонувати внести зміни до діючого закону про військово-цивільні адміністрації чи підготувати новий варіант такого закону. Це пов'язано з тим, що пройшло 2 роки після введення закону в дію, і з'явилися дуже багато моментів, які необхідно уточнити в законі. З'явилися, скажімо, такі певні білі плями в законі, який він, закон, не все вирішував. В зв'язку з такою необхідністю і в зв'язку з зверненнями до нас громадських організацій, державних органів влади, особливо з Донецької і Луганської області, якраз і було створено цю групу, завдання якої було розробити зміни до закону чи розробити новий варіант закону. Група збиралася, у нас двічі були такі загальні збори групи. В групу ми запросили представників державних органів влади, депутатів і представників органів влади з території Донецької, Луганської області. Також Асоціація міст України, Інститут стратегічних досліджень, ну, і ряд інших організацій. Серед варіантів вирішення проблеми фактично одразу виникло 2 підходи. Перший і, очевидно, найпростіший з них полягає в уточненні і написанні спеціальної процедури припинення повноважень через створення комісії, передачі майна з балансу ради та її виконавчих органів на баланс військово-цивільної адміністрації, цивілізоване звільнення всіх працівників з можливістю отримати вихідну допомогу або перейти на роботу до військово-цивільної адміністрації. На сьогодні цього механізму немає, і вже по 2 роки
Питання фактично зависло у невизначеності, і багатьом працівникам апаратів, селищному голові, секретарю ради немає можливості навіть занести записи до трудової книжки. Оцей варіант підтримується Донецькою обласною військово-цивільною адміністрацією, і він сформульований у розданому вам листі за підписом керівника цієї адміністрації. Цей варіант не ставить під сумнів вихідні установчі положення чинного закону про військово-цивільні адміністрації, в тому числі сумнівної конституційності, фактично унеможливлені чи надзвичайно ускладнені для реалізації, такі, що не враховують європейську практику прямого державного адміністрування з питань юрисдикції органів самоврядування. Інший варіант, який учасники круглого столу пропонують, не є однозначним, але дає можливість на його загальній основі та в його розрізі сформулювати дещо відмінні пропозиції. Він представлений порівняльною таблицею, яка містить чинну редакцію закону України про військово-цивільні адміністрації, нову редакцію цього закону, де можливе навіть використання нової назви про військово-цивільне адміністрування та колонку для можливих пропозицій. Основою для нової редакції став запропонований фахівцями Інституту стратегічних досліджень підхід, який полягав у тому, що при створенні військово-цивільних адміністрацій припиняється лише проведення пленарних засідань місцевих рад і вирішення на них питань виключної компетенції цих рад. Повноваження ж депутатів не припиняються, виконавчі органи і апарат працюють і забезпечують діяльність військово-цивільних адміністрацій виключно з питань, віднесених до відання рад, які відтепер має вирішувати військово-цивільна адміністрація. Крім того, більшістю був підтриманий підхід, за якого на рівні села, селища, міста, де на відміну від району і області існує власна система самоврядування, а не просто рада як юридична особа публічного права та її виконавчий апарат, повна заміна цієї системи на військово-цивільну адміністрацію недоцільна, складна і має всі ознаки неконституційності. Нагадаю, що на базовому рівні самоврядування діє сільська, селищна, міська рада як юридична особа публічного права, сільський, селищний, міський голова як фактично одноособовий орган влади, виконавчий комітет ради як колегіальний виконавчий орган загальної компетенції, котрий також є юридичною особою, і окремі виконавчі органи галузевої компетенції, ну, наприклад, відділ освіти, завідувач якого призначає директорів садочків, шкіл, відділ з питань містобудування, наказами, по якому готується вся попередня документація, відділ з питань благоустрою тощо. Таких виконавчих органів у місті обласного значення може налічуватись до 20 і навіть більше, і половина з них зі статусом юридичної особи. Також існує апарат ради та її виконавчого комітету, де працюють люди, які зі статусом посадових осіб місцевого самоврядування, також і технічні працівники. Тобто мова може йти про кілька сотень людей, яких доведеться звільняти. Законність і доцільність цього кроку під великим сумнівом. Тому краще, на наш погляд, не робити тотальну заміну органів місцевого самоврядування, їх апаратів та працівників, а запровадити зовнішнє державне адміністрування шляхом призначення військово-цивільного адміністратора, який заміняє лише сільську, селищну, міську раду та відповідного голову, але не заміняє систему виконавчих органів ради, її апарат та працівників, і має при цьому цілком достатні повноваження, як для належного вирішення питань діяльності ради і відповідного голови, так і для спрямування у належне русло роботи виконавчих органів ради та її апарату. Дозволю
зачитати кілька тез, що лягли в основу другого варіанту пропозицій. Перше. На рівні району, області, як і раніше, повноваження відповідної ради здійснює районна, обласна, військово-цивільна адміністрація. Однак в селі, селищі, місті запроваджується військово-цивільне адміністрування шляхом призначення військово-цивільного адміністратора як представника держави. Від імені держави в цьому випадку виступає орган державної місцева державна адміністрація, у складі якої запроваджується ця посада. Для села, селища, міста районного значення – це районна державна адміністрація або районна ВЦА. Для міста обласного значення – це обласна державна адміністрація або обласна ВЦА. Друге. Військово-цивільна адміністрація району, області, військово-цивільний адміністратор населеного пункту має виконувати дві категорії повноважень. Це додаткові повноваження у сферах безпеки, правопорядку та забезпечення життєдіяльності, встановлені цим законом. І повноваження з питань діяльності місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Третє. На рівні району, області військово-цивільна адміністрація може утворюватися виключно для здійснення повноважень у сферах безпеки, правопорядку та забезпечення життєдіяльності. В такому разі відповідна районна, обласна рада, її посадові особи та депутати продовжують здійснювати свої повноваження у повному обсязі, встановленому Конституцією та законами України. Підстави, що дають можливість утворити військово-цивільну адміністрацію, призначити військово-цивільними адміністраторами для здійснення повноважень місцевої ради та сільського, селищного, міського голови, є аналогічними для призначення Верховною Радою позачергових виборів. В якому випадку призначаються позачергові вибори? Це порушення Конституції, законів, невирішення питань місцевого значення, непроведення сесії в установлений період. П'яте. Суб'єктом подання до президента щодо утворення військово-цивільних адміністрацій є голова відповідної обласної державної адміністрації. Військово-цивільний адміністратор здійснює повноваження сільської, селищної, міської ради та відповідного голови, очолює виконавчий комітет цієї ради та апарат ради та її виконавчого комітету, вважається керівником ради та її виконавчого комітету як юридичних осіб публічного права, затверджує структуру та штатний розпис виконавчих органів ради, апарату ради та її виконавчого комітету. Сесії місцевої ради, як пленарні засідання, так і засідання її комісії, не скликаються і не проводяться, а рада не приймає рішень з питань, що вирішуються нею виключно на пленарних засіданнях. Припиняються повноваження сільського, селищного, міського голови та секретаря відповідної ради, голови районної обласної ради, першого заступника голови обласної ради, заступника голови районної обласної ради, повноваження всіх інших посадових осіб місцевого самоврядування і працівників не припиняються. Повноваження депутатів місцевої ради не припиняються за винятком повноважень, пов'язаних із проведенням пленарних засідань та засідань комісій. Виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради продовжує працювати під керівництвом військово-цивільного адміністратора. Інші виконавчі органи сільської, селищної, міської ради також продовжують працювати, а призначення їх керівників здійснює військово-цивільний адміністратор. Апарат сільської, селищної, міської ради та її виконавчого комітету здійснює всебічне забезпечення діяльності військово-цивільного адміністратора, виконавчого комітету, ради та її виконавчих органів, депутатів ради. Обласна районна рада як юридична особа публічного права не припиняється, а її керівником вважається
керуючий справами виконавчого апарату цієї ради. Виконавчий апарат районної обласної ради здійснює всебічне забезпечення роботи керівника районної обласної військово-цивільної адміністрації з питань діяльності ради і депутатів ради. Керівнику районної обласної військово-цивільної адміністрації надається повноваження щодо затвердження штатного розпису та організаційної структури виконавчого апарату відповідної ради, призначення звільнення керуючого справами виконавчого апарату ради. З метою посилення координації в роботі органів місцевого самоврядування і військово-цивільних адміністрацій над соціально-економічними та іншими програмами на території проведення антитерористичної операції на рівні району, області пропонується запровадити та унормувати діяльність рад з питань місцевого самоврядування як консультативно-дорадчих органів при керівниках обласних районних військово-цивільних адміністрацій. До цього варіанту вже подані пропозиції фахівців Мін'юсту, Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, виконавчої апарату Донецької обласної ради, Асоціації міст України. Шановні колеги, питання надзвичайно важливе, складне і заплутане, оскільки закон про військово-цивільні адміністрації кілька разів досить кардинально міняв підходи до питань утворення ВЦА і одночасно припинення або продовження роботи місцевої ради. Тому питання потребує обговорення і ще з урахуванням того, що ви всі прекрасно знаєте, останні дні з'явилася ініціатива від президента, також від секретаря Ради національної безпеки і оборони про необхідність змінити формат АТО. От. І ясно, що зміна формату АТО, вона потребує внесення законодавчих змін. Тому внесення цих законодавчих змін, ми все-таки вважаємо, що і у нас на комітеті це питання розглядалося неодноразово. Ми вважаємо, що це повинна бути законодавча ініціатива президентська, тому що президент відповідає за національну безпеку і оборону. І відповідно до цього, який буде варіант закону внесений про відміну АТО, то від цього буде залежати подальша доля закону про військово-цивільні адміністрації. І він все одно повинен бути, чи він війде як основне тіло в той новий закон, чи це буде окремий закон. Я вважаю, що наші пропозиції і наш круглий стіл достатньо доречні, як певний варіант для, в тому числі, цього закону. І обговорення цього питання на даному етапі, на мій погляд, також є достатньо доречним, щоб мати узагальнену думку, який варіант нам потрібен для цього закону про військово-цивільні адміністрації, що ми повинні включити, і як змінити діючий закон. Комітет став відповідною площадкою для обговорення. Як всі ми знаємо, закон про військово-цивільні адміністрації був прийнятий у 2015 році. Це був дуже складний на той момент період часу, і треба було негайно в законодавчому полі вирішувати ту ситуацію, яка склалася. В першу чергу для того, щоб рівень надання публічних послуг нашим громадянам залишався якісним і не було відповідних перебоїв. Звісно, що рішення тоді приймалося дуже швидко. В принципі, закон, який вийшов, він виконав свою роль і функцію, на даний момент виконує. Однак за час застосування цього закону
як вже було сказано, було виявлено низку недоліків, і ці недоліки необхідно виправляти. Ну, головним, я хотів би на цьому заакцентувати, було багато сказано про підходи в опрацюванні, але в першу чергу є на сьогоднішній день доволі розмиті підстави для запровадження ВЦА. Це по-перше, ми вважаємо це найбільший такий недолік чинного закону. По-друге, що стосується неминучого звільнення відповідних працівників голів, працівників виконавчих органів, апаратів, без виплати їм відповідних компенсацій. Це теж друга така болюча проблема, яку теж необхідно вирішувати. Ну, якщо говорити по рівню місцевого самоврядування базового рівня, як ми їх називаємо, Донецько-Луганської області, то вони постраждали від цих недоліків менше, в той час як, наприклад, районні та обласні ради, їх в першу чергу апарати, вони постраждали найбільше. Але ми маємо дивитись наперед. Ситуацію тут було прокоментовано про перспективи. Я вважаю, що ви маєте розуміти, як учасники круглого столу, цей акцент, тому що ситуація може кардинально змінитись після відновлення контролю над сьогодні окупованими територіями, і нам треба мати відповідний законодавчий акт вже зараз. Тому ми вдячні і комітету, і вам особисто за те, що увага до цієї проблематики дуже серйозна, і це не просто обговорення, а це конкретні дії. І оцей круглий стіл, що сьогодні відбудеться, він має визначити такі певні філософські, концептуальні напрямки. А звісно, що і за цим круглим столом є багато людей, які вже долучилися до напрацювання відповідних пропозицій. Ми як асоціації, наші колеги з інших асоціацій готові надалі плідно над ним працювати і вважаємо, що ті практики, які знайшли на сьогоднішній день можливість приїхати до нас, вони можуть багато корисних речей підсказати, що ляже в основу концепції і вже безпосередньо технічних норм, які будуть виписуватись. Тому я дякую за увагу. У нас присутній відповідний директор аналітичного центру Асоціації міст. Більш докладно, коли ми будемо проходитись по нормам, тут в розданих матеріалах це є, тому я хочу ще раз наголосити на те, що на сьогоднішній день це дуже чітка, предметна дискусія. І ми сподіваємося, у нас стане конструктивно. Зі свого боку, ми завжди з комітетом готові доопрацьовувати відповідні положення і виходити на той формат реєстрації законопроекту, який буде запропонований всіма узгодженням. В рамках напрацювання пропозицій до змін закону про військово-цивільну адміністрацію. На тепер в контексті спільної діяльності ми маємо дві думки. Перше, полягає в повному припиненні діяльності місцевого представництва з позбавлення її статусу юридичної особи. Друге, відстоює забезпечення системи органів місцевого самоврядування. Безперечно, припинити роботу ради є помилковою. І це не мої слова, це позиція субрегіонального та регіонального рівня органів місцевого самоврядування, що засвідчена щорічним рішенням з'їзду асоціації. Нагадаємо, що до асоціації входять 427 районних рад і всі 24 обласні ради. Опоненти нашої позиції зазначають, що органи місцевого самоврядування стануть гальмувати роботу військово-цивільних адміністрацій та не дозволять оперативно прийняти рішення. Втім, якщо звернутися до запропонованих напрацювань, стає очевидно, що де-юре органи місцевого самоврядування стають повністю підконтрольною ВЦА. Механіка здійснення вищезазначеного досить проста. Депутатський корпус взагалі не збирається на пленарні засідання, тобто нічого не ухвалюватиме. А виконавчі комітети та апарати забезпечують діяльність адміністрації тільки з ухвалення тих рішень, що положені на місцеве самоврядування, знаходячись під контролем цим такі ж адміністрації. Таким чином, ніякого перешкоджання в роботі ВЦА не відбувається. Здавалося, що ці положення цілком перекреслюють основні ознаки та загалом суть місцевого самоврядування, але при тому вони залишають головне – систему органів місцевого самоврядування та інституційну пам'ять. І погодьтесь, такі пропозиції є компромісними, оскільки по суті
задовольняють інтереси представників як першої, так і позиції другої сторони. Ми чудово розуміємо, що в рамках діяльності військово-цивільних адміністрацій, які створені з невтішніх причин, про забезпечення чинних функціональних повноважень рад, і мови бути не може. Але ми маємо велику надію, що згодом країна вернеться до звичного спокійного життя, і тоді постане питання повного відновлення діяльності органів місцевого самоврядування. Саме тому вважаємо за недоцільне припинити діяльність місцевих представництв разом із позбавленням їх статусу юридичної особи та передачі майна на баланс ВЦА. Шановні учасники круглого столу, Українська асоціація районних та обласних рад, яка була ініціатором створення робочої групи з даної проблематики, має сподіватися на якісну і конструктивну роботу, а також тут присутні ще експерти асоціації, представники, я думаю, ми зможемо більш детально і фахово доповнити в мій виступ. Дякую.